про Tiger 2. Я більше хочу. Ця презентація є для людей, які вже з ним знайомі, але я би хотів поговорити про різні тонкості і про всякі проблеми, які виникають при роботі з Dagger. Тобто наша roadmap сьогодні ми детально подивимося про компонентах, подивимося про dependent компоненти, subкомпоненти і компонент і subкомпонент builder, чим це відрізняється. Заглянемо в Android Dagger, який був нещодавно доданий. Заглянемо, зрозуміємо, чого він саме такий, як вони його зробили. Подивимося в сторону assisted injection. А крім того, подивимося на перформанс, як найзручніше профайлити Dagger, як можна зоптимізувати роботу з ним, як зробити, щоб наші залежності генерувалися швидше. Значить, тут коротесенька ремарочка. Давайте згадаємо, що таке компоненти, щоб ми всі були на одній хвилі. Компоненти – це, по суті, така абстракція, яка надає нам дві основні штуки. Вона надає нам доступ до її залежностей через inject методи або через provide методи, а також вона тримає в собі весь граф залежностей. Тепер, чому я про це хочу поговорити? Через те, що дуже часто бачу, коли на проєктах, яких використовується Dagger, все робиться в одній гігантській компоненті, яка тримає всі свої залежності, в гіршому навіть випадку її інжектить всі activity. В кращих випадках я бачив два рівня. Є в нас application component і компоненти per activity. Але в принципі так не варто робити, варто її дробити. Чому? Через те, що в нас різні залежності в нашому додатку мають різний життєвий цикл. Так, наприклад, у нас можуть бути залежності, які живуть протягом всього аплікейшена, у нас можуть бути залежності, які створюються після авторизації, інші залежності створюються одного разу на екран, на декілька екранів і так далі. Якщо ми все засунемо в основну одну компоненту, по-перше, ми будемо тримати об'єкти, зайві об'єкти в пам'яті, а по-друге, в нас будуть проблеми з тим, що деякі залежності ми не можемо створити відразу. Наприклад, компонента, яка вимагає авторизацію, ми ще, в принципі, не можемо створити до того, як юзер залогінився. Тобто, якщо ми створимо ці об'єкти, вони будуть в нас не до кінця проініціалізовані, і ними інжектитись не варто, бо будуть всякі криші. Взагалі, як Dagger вирішує цю проблему? Вирішує дуже просто. Потрібно бити наші залежності на багато різних компонент, і кожна компонента повинна жити своїм життєвим циклом. Тобто ми б'ємо наш великий компонент на малі, кожна з яких має всі залежності, її мають один життєвий цикл. Для цього Dagger нам пропонує механізм скопів. Що таке скоп? Це, по суті, анотація, яка в першу чергу каже нам, який життєвий цикл буде компоненти. Це інформація для нас, наприклад, per application, per session. Так? Per session – це розуміється, що коли ми бачимо компоненту, яка анотована per session, ми розуміємо, що після логіну ця компонента буде створена, після логаута вона буде знищена. І так кожен логін, логаут – при створенні компоненти. Ця інформація більше для нас, її Dagger ніяк не опрацьовує. А крім того, Dagger надає можливість використовувати скоп залежності. Що це таке? Ми можемо залежність анотувати нашою скопою, яку ми описали, і тоді ця залежність буде жити, вона по суті буде сінглтоном в нашій компоненті, вона буде жити стільки, скільки живе компонента. Відповідно, через те, що їхні життєві цикли співпадають, Dagger вимагає, щоб були однакові, щоб компонента була анотована тою самою скопом, з якої будуть анотовані всі залежності. Далі ми більш детально подивимося, наприклад, як це може бути. Скажемо, у нас є application компонент, який провайдить там нам instance application, shared preference, все, що є синглтоном, що є єдине на application. У нас може бути, наприклад, non-authorized компонента, життєвий цикл її, вона має так само свій скоп, non-authorized скоп. Її життєвий цикл є, як тільки апа запустилася, до логіну. Потім починає бути створена authorized компонента, яка містить в собі, наприклад, різні ретрофіти, окей, HTTP зі всіма інтерцепторами і всі оці залежності, які можна вже створити після авторизації. І так само ми можемо побити нашу апу на різні
інші фічі-компоненти, наприклад, у нас погодна апа, у нас є різні там forecast, таблиці всякі такі, і такі ж є компоненти і скопа. І далі вже ми аж використовуємо наші per screen або UI-скопи з відповідними UI-ними компонентами на кожен фрагмент або на кожну активіті. Тепер виникає проблема. Нам дуже потрібно мати залежності з нашої рутової компоненти в її дітях. Тобто ми хочемо мати, наприклад, коли ми в UI-скопі, ми також хочемо мати доступ до усіх залежностей application компонента. І так само ми хочемо мати в фрагмент 1 компоненті доступ до фічі 1, до залежностей фічер 1 компонента. Тобто ми хочемо, щоб залежності ієрархічно приходили з самої верхньої компоненти вниз. Dagger дає нам такі механізми. Для вирішення цієї проблеми є три різних механізми. І зараз ми на них подивимося. Перш за все, це Dependent Components механізм. Він був введений з самого початку Dagger 2. В самій першій версії був. Значить, як він працює? Ми вводимо нашу парентівську, ну, батьківську компоненту. Вона анотована анотацією компонент. І в нас є залежна компонента, яка має отут dependencies. Вона вказує, що вона залежить від батьківської компоненти. Тут важливо замітити дві штуки. Перш за все, у нас різні компоненти, ну, при компонент dependency у нас необхідно мати різні скопи для батьківської та дочірньої компоненти. А крім того, коли саме у нас dependent іде компонент, нам потрібно явно вказувати всі залежності, які ми хочемо запровайдити дочірню компоненту. Тобто, якщо ми, наприклад, не вкажемо retrofit, то при dependent components в цій компоненті у нас не буде доступ до самої залежності ретрофіта. І клієнтський код виглядає приблизно отак. Нам для цієї компоненти буде згенерований builder, який має додаткове поле application component, куди потрібно передати application component. Все дуже просто. Ось, знову ж таки, наголосити на тому, що ми маємо доступ тільки до залежності C з батьківської компоненти, тільки тому, що вона єдина задекларована. Доступ до A і B ми не маємо, бо вона не задекларована і вона не буде провайдитись дочірньої компоненти. В принципі, в Google зрозуміло, що такий підхід вимагає багато зайвої роботи, оце все експоузити, і через те вони ввели механізм саб-компонентів. В саб-компоненті так само. Наша ціль надати доступ від батьківських залежностей до дитячих компонент. І це робиться наступним чином. У нас є анотація subcomponent, якою ми анотуємо тепер нашу дитячу компоненту. Сюди, як в звичайній компоненті, ми надаємо всі модулі, а в батьківську компоненту ми повинні додати фабрику для створення дочірні. В інтерфейс батьківський ми повинні додати фабрику для створення дочірні. І нам потім Dagger сам згенерує цю імплементацію. Працює воно приблизно ось отак. Типу, клієнтський код виглядає так. Ми беремо звідкись батьківську компоненту, додаємо туди нашу дочірню, і нам Dagger, додаємо модулі нашої дочірні, і нам Dagger створює сам її. В принципі, ось. І тут важлива відмінність є, по суті, яка? Перш за все, відмінність є в тому, що нам не потрібно явно експозити всі залежності, так? Але недоліком є те, що ми повинні в application компоненті декларувати абсолютно всі її дитячі компоненти. В принципі, це не підходить для всіх ситуацій. Зараз ми більш детально розглянемо нашу ситуацію. Наприклад, ми на проєкті досить давно перейшли на багатомодульну архітектуру. У нас є дуже багато різних підмодулів. Це було під впливом статті, яка показує, що Gradle вміє замічати зміни, які тільки відбулися в підмодулях, і при цьому вона не буде перебілджувати абсолютно весь додаток. Крім того, перебілдження додатків може бути багато потоків, якщо у вас восьмоядерна система, то ой, не додатку, а модулів. Якщо у вас восьмоядерний проц, ви можете зразу білдити зараз 8 модулів, що навіть CleanBuild буде
ну, значно швидше відбуватися. Ми перейшли на таку архітектуру, і нам механізм саб-компонентів абсолютно не підійшов по такій причині. У нас є ось саме рутовий модуль, WSI Core Data, це Gradle модуль, і він має в собі всі абсолютно залежності. Ну, не всі, але основні залежності, які використовуються всьому, ну, майже всюди по application. І він, відповідно, має в собі рутову компоненту, яка також є парентівською компонентою для всіх її ну, яка є от основною компонентою, звідки діти беруть всі залежності. Далі в нас є набір всіх фіч. Кожна фіча в нас винесена в окремий гридловий модуль. І оці фічі, вони в нас, як і залежать від самих класів, які знаходяться в компоненті, так і в нас дитячий компонент залежить від рутового компонента. І тобто, якби ми використали механізм subcomponent dependencies, у нас би була проблема така, що тут є залежності, від яких залежить оцей дитячий модуль, а тут нам би довелося задекларувати компоненту дитячого модуля. Тобто для того, щоб створити її інстанс. Ну, і це би були циклічні залежності, і, по суті, такий підхід неможливо використати. Ми на той момент використали компонент dependencies, бо це було давно. Але, в принципі, ну, проблема важлива, нею зайнявся і Google. І ми зараз розглянемо, що вони зробили для того, щоб це вирішити. Але перед тим, як розглянути саме механізм саб-компонент-білдерів, які дозволяють це нормально вирішити, нам потрібно пригадати мультібайндинги. Мультібайндинги – це дуже крута абстракція. Вона, по суті, дозволяє нам що робити? Ми можемо описувати ключ. І в наших модулях ми описуємо ключі, і ми описуємо значення, яке потім дагер створить. Тобто ми, наприклад, описуємо от інтові ключі, які значення. І після цього, коли ми заінклюдимо такий модуль, ми маємо можливість інжектити ось от такі мапи ключ значення. Дагер в моменті створення компонента збере зі всіх модулів ключі значення, і коли ми просимо заінжектити мапи, вони в даному випадку от будуть. Оцими три entity там будуть заінжекшені. Так, зараз ми зрозуміємо, для чого це важливо. Тепер давайте рухатись далі про наші субкомпоненти. Значить, як я вже казав, одна з проблем в тому, що наш application component знає про абсолютно всі дитячі компоненти, якщо ми беремо сабкомпоненти. Друга проблема це в клієнтському коді ми інжектимося от таким чином, і тут іде в нас вже статичне зв'язування на те, яким конкретною компонентою ми будемо інжектитись, і яким конкретним модулем ми будемо інжектитись. Це дуже недобре при інтеграційних тестах. По суті, от таке сильне зв'язування не дає нам легко підміняти наші залежності для тестів і робить наші додатки менш гнучкими. Через це було вирішено поміняти. Ми почнемо трошки здалека, подивимося, як історично відбувався. Ми зрозуміємо саме, чого Android Injections виглядають саме такими, як вони є. Дивіться, перш за все, гугловці придумали ввести Subcomponent Builder. Це такий інтерфейс, по суті, як звичайний компонент білдер, сабкомпонент білдер. Його дагер при генеруванні компонента також згенерує імплементацію цього інтерфейсу. Тепер ми можемо провайдити в батьківській компоненті не саму компоненту, а її білдер. Виглядає код приблизно таким. Ми просимо new login component builder, сюди даємо всі модулі потрібні і інжектимось. По суті, поки що жодна проблема з перечислених перед тим не вирішена. Нам Application Component мав задекларовані всі компоненти, зараз він має задекларовані всі білдери. Абсолютно нічого не вирішено. Тільки появилася зайва абстракція в вигляді білдера. Але давайте попробуємо покрутити білдери більше. Давайте, що зробили далі вони? Вони дали можливість інжектити білдера. Тобто, можна не тільки використовувати ось цей метод new login builder, а можна додати, наприклад, в наш application component метод inject, і він буде нам інжектити всі білдери.
В принципі, ще жодна проблема не вирішена через те, що раніше в нас був список абсолютно всіх компонент-білдерів як методи. От тут було дуже багато таких методів. Зараз у нас буде в якомусь класі інжект куча філдів. Ну, ще проблеми не вирішені, але тут ми пригадуємо наші мультібайндинги. І перше, ми робимо, ми узагальнюємо інтерфейс subcomponent білдера. Ми виносимо єдине, що тут спільне, по суті, build. Це буде в нас він по компоненті, тобто тут subcomponent builder, вказуємо, яку компоненту потрібно збілдити. Ну і цей інтерфейс буде мати цю метод build для цієї компоненти. І ми екстендимо наші інтерфейси від от цього нашого інтерфейсу subcomponent builder. Що це нам дає? А це нам дає можливість, використовуючи multi-binding, робити байндинги subcomponent білдерах по ключах. І ці ключі вони можуть бути, наприклад, класнейми самих білдерів. Або тут можна використовувати класнейми компонентів. Тобто ми додаємо додатковий модуль на нашу кожну дитячу дочірню компоненту, яка буде мати в собі байндинг, який буде мати в собі байндинг, як створити оцей subcomponent builder по компонент білдеру. І тоді ми можемо заінжектити вже наш application, використовуючи multi-binding, використовуючи map multi-binding, Dagger нам сам згенерує ось от таку мапу. І діставати компоненти ми зможемо ось от таким чином. В принципі, вже в нас немає місця, в якому описані абсолютно всі субкомпоненти. Ну, вони описані по окремих модулях, які треба інклюдити, але вже немає місця, де є абсолютно опис всіх субкомпонентів. Але все рівно ще є певні проблеми, бо в клієнтському коді ось тут ми повинні статично зв'язувати, яку ми компоненту хочемо отримати. Тобто ми не можемо якимось чином підміняти дочірню субкомпоненту, а часто це буває дуже важливим, особливо при інтеграційних тестах. Тому гугловці пішли ще далі, і вони зарелізали Dagger Android. Тепер у нас є окрема додаткова залежність, яка має додаткові класи, взагалі, як його використовувати. Наші дочірні компоненти ми повинні екстендити від Android інжектора. Тут ми строго вказуємо, яку залежність він повинен інжектити. Наприклад, в даному випадку він повинен інжектити Login Activity. Крім того, ми описуємо Builder, який також вказує в собі, ну, який повинен бути заекстеншений від Android Injector Builder. По суті, це є два дуже маленьких інтерфейси, як ви бачите. Вони мають буквально те саме, що ми перед тим дивилися, метод Inject і метод Build. Тут чисто для прикладу я додав якийсь свій модуль. Коли ми працюємо з цією бібліотекою, всі модуля, які ми сюди додаємо, вони мають з коробки доступ до Login Activity. Ну, тобто до будь-якої залежності, яку ви тут вказуєте, всі модуля мають її, вона провайдиться зсередини ось цього компонента. І тепер для того, щоб використати це, так ми описуємо нашу дочірню компоненту. В батьківську компоненту нам потрібно додати binding, який вказує, яку activity, там, фрагмент чи сервіс, яким білдером буде створена компонента для цього activity фрагмента або сервіса. І ми повинні додати в батьківську компоненту ось цей модуль. І також ми повинні додати Android Injection модуль для того, щоб дивіться, ми маємо також пункт 3, потрібно розширити наш application. Потрібно додати сюди inject філду. За допомогою неї наші activity будуть діставати, за допомогою цього інтерфейсу і неї наші activity будуть діставати парентівську компоненту. І для того, щоб вона якраз була про injection, ми додаємо ось цей модуль. Вона має якраз от такого роду інжекта. Тепер ось от такий код потрібно додати в application. Він, по суті, створить батьківську компоненту.
і створить оцей Dispatch Android Injector, який буде використовуватися Activity-ами. Оцей, по суті, Dispatch Android Injection, це є, по суті, обгорточка над такою самою мапою, як ми бачили щойно, яка має по собі ключі, це є Activity, а значення, це є, власне, значення Builder, яким буде створено компоненти для Activity. І після цього всього клієнтський код буде виглядати в нас от таким чином. Android Injection, Inject This. Що тут ми виграли? Ми виграли дуже-дуже багато всього. По-перше, в нас немає в компоненті декларації всіх її саб-компонентів. По-друге, в нас немає тут зв'язування на конкретну компоненту, яка буде проінжекшувати це Activity. Ми можемо в будь-який момент підмінити байндер, і відповідно буде створена інша компонента для інжекту даної Activity. Одним словом, дуже зручний механізм. Дуже вам раджу почитати офіційну документацію на Android Dagger, а також раджу подивитися офіційну документацію, там є дуже багато всякої крутої інформації. І також вона дозволяє і зменшувати кількість коду, яку ми писали, і дуже багато всього. Так, це ми завершили про компоненти сабкомпоненти, а тепер хотів би ще поговорити про дуже цікаву тему, називається Assisted Injection. Взагалі, це проблема загального всього DI, не тільки в Dagger. В Dagger тільки почали обговорення в групі, як вирішити проблему Assisted Injection. Одним словом, що це за проблема? Це проблема, коли нам потрібно частину залежностей отримати вже з графу, а частину залежностей потрібно отримати з рантайму під час виклику. Тобто це ми хочемо отримати, наприклад, з графу, а це ми хочемо отримати в рантаймі. Взагалі, коли таке буває? Давайте глянемо якийсь реальний приклад. Допустимо, у нас є якийсь Recycle View адаптер, і він має в собі view holder. І так часто буває, що один адаптер показує дуже багато різних даних, різнотипних даних. У нас, наприклад, був проект, де було десь під 10 різних джерел даних, і всі вони показувались по-різному в межах одному адаптері. Як це дуже гарно вирішувати, використовуючи Dagger, Multibinding і Assisted Injection? Ось, ми можемо генералізувати, ну, виносимо все спільне в наш суперклас, тобто, припустимо, нам всюди потрібна залежність Picasso і ItemView. Тут кожна дитина буде задавати, як створити саме ItemView. Як ми бачимо, в нас отут йде дві залежності в кожної дитини. Одна залежність це є Picasso. Picasso можна отримати з dependency графу. А друга залежність це є viewgroup of parent. Цю залежність вона викликається кожен раз в onCreateViewHolder. І по суті, це є рантаймівська залежність. Її ми так просто з графа не отримаємо. Яке найлегше вирішення? Найлегше вирішення це використовувати бібліотеку AutoFactory, яка є частина проекту Auto. Від неї, я надіюсь, ви чули бібліотеку AutoValue, а поряд лежить AutoFactory. Дивіться, ми можемо підключити цей annotation processing AutoFactory в dependency graph, build.config, і після цього ми можемо використовувати ось от таку анотацію AutoFactory. Що вона робить? Вона по суті, от глянемо, вона по суті нам генерує фабрику для конструкторів. Ось, тобто ми вказуємо AutoFactory, нам автоматично згенерована фабрика. Але тут є дуже цікава анотація, це provided. Коли ми вказуємо щось, що є provided, воно буде приходити в конструктор нашої фабрики. Тобто, бачите, те, що я вказав provided, воно йде в конструктор нашої фабрики. Те, що я не проанотував, ось, воно йде в метод create нашої фабрики. Тобто, коли я ось отак вказав provided Picasso, viewGroup parent, було згенеровано от конструктор для Picasso і був метод create. Причому, як ви бачите, конструктор відразу вже має анотацію inject. Тобто його можна брати зі всіма лібами, які підтримують JavaX Inject 330 стандарт, його можна всюди використовувати. Крім того, ще можна попросити цю бібліотеку заімплементити, щоб генерувала фабрики, які
імплементять певний інтерфейс. Наприклад, тут я об'явив інтерфейс viewholder factory, ось, от такий дуже простий. І автоматично ці дві фабрики, які згенеровані, вони будуть імплементувати цей інтерфейс. Що далі? Як ми з цим працюємо? Далі ми створюємо наш мультібайнінг, ми створюємо модуль, який робить ці всі мультібайнінги. Ми можемо, наприклад, це прості інтові константи, які в нас є типи в'юхолдерів. Наприклад, є велика, є маленька. Ми створюємо цей мультібайнінг. Після цього нам Dagger може заінжектити такі мапи. Тобто на вхід буде ось тут значення велика-маленька, ну і відповідні оці залежності. Залежності у нас тут зараз є фабрики. І користуватись отак дуже просто буде. Ми беремо по ViewType відповідну фабрику, і нею ми створюємо нашу залежність. Коли ми робили інжект, отут в фабриці було про інжекшені, в кожній фабриці було про інжекшені Пікасо, бо це є по суті залежність графу. А залежність на парента ми ось тут задаємо. Дуже зручний механізм, раджу вам подивитися в сторону AutoFactory. Ось. Далі, а це безпосередньо, як буде виглядати сама Activity, яка от створює цей адаптер. Тобто ми можемо повністю все інжектувати і дуже гнучко потім підміняти наші viewholder в самих модулях без зміни коду Activity. Тепер ми трошки поговоримо про Dagger Performance. Тут, по суті, є з сторони перформансу є дві проблеми. Перше за все, Dagger, чому взагалі нам важливий перформанс? Він нам важливий через те, що в нас дуже часто створення графу починається в onCreate методах фрагменту або Activity. І як результат, це все відбувається на мейн-потоці, і це дуже критичним буває, коли в нас є різні транзішени. При переходах між екранами у нас часто починає application, транзішени підлагувати через те, що ми будуємо наш dependency graph. Як це можна пришвидшити? Пришвидшити можна з двох сторін. По-перше, ми можемо зменшувати накладні ресурси Dagger, а по-друге, ми можемо виносити ініціалізацію наших компонент на інші потоки або зменшувати кількість ініціалізації. Зараз ми подивимося, як це все робити. Перед тим, взагалі, як щось оптимізувати, варто взагалі побачити, де в нас є проблема. Це можна робити все або профайлером, або можна використати бібліотеку Android DevMetrics. Вона робить push notification, і в ній можна подивитися, скільки часу була створена яка залежність. Дуже-дуже зручна бібліотека. Раджу вам подивитися цей GitHub проект. Вона дуже багато чого ще показує, крім самого тривалості створення графу, ще там дуже багато є різних профайлінг штук. Тепер, коли ми попрофайлили, подивилися, що в нас не так, як ми можемо щось зоптимізувати. Давайте перше ми подивимося, як зменшити оверхед самого дагера. Тут є три механізми: це є Binds модулі, Static провайдери і конструктор білдери з Binds інстансом. Що таке Binds модулі? Це штука, яка, по-перше, і зменшує нам роботу, а по-друге, і робить генерований код дагером більш оптимальним. Що це таке? Взагалі дуже нам часто приходиться сам дагер, наприклад, якщо він має вже в графі залежність Login Activity, а в нас є якийсь інтерфейс Login Presenter View, яку імплементить Login Activity. Він в тих місцях, де очікується Login Presenter View, інжектити Login Activity сам не буде. Нам потрібно якось його повідомити про те, що там, де очікується Login Presenter View, потрібно інжектити Login Activity. Ну, як це раніше робилось? Це робилось за допомогою provide метода, який на вхід брав Login Activity і зразу ж її ретурнив. Тепер це робити не треба. Є в нас анотація Binds. Ми об'являємо абстрактний модуль, в якому є, по суті, оцей binding. Він каже, який інтерфейс, якої імплементації потрібно задовільняти. Чому ми виграємо? А в тому ми виграємо, що Dagger при кодогенерації і при побудові графа він не буде створювати імплементацію цього модуля і навіть не буде створювати об'єкт цього модуля.
Він просто всюди, де нам потрібна ось така залежність, буде підставляти log in activity. Тобто в нас буде на одну прослоєчку менше. Друге, в чому можна виграти, це ідея. Десь недавно вони додали можливість створювати модулі, які будуть статичними. Тобто ми в модулі можемо об'являти provides не тільки над instance методами, а ми можемо об'являти це над статичними методами. І вони працюють абсолютно так, як звичайні модулі, але перевага в тому, що коли буде інстанціювання залежності в нашому графі, не будуть створюватися зайві оці проміжні модуля. Тобто в нас не буде оцих дуже багато різних дрібних об'єктів, а Dagger просто, якщо всі методи модулі є статичні, просто на цьому модулі, ну, на класі повикликає от ці методи, що також дає виграш накладних додаткових ресурсах. На останній презентації вони казали, що от якщо брати чисто інфраструктуру Dagger без ваших залежностей, то переміна всіх на статік залежності. Ну, на static provides прискорить на 40% збирання вашого коду. Тепер третя штука, яка теж дуже, по-перше, вона дуже зручна, я рекомендую вам її використовувати. А по-друге, також вона впливає на перформанс. Це коли ми об'являємо наші компонент білдери або субкомпонент білдери, ми можемо використовувати таку штуку, як bind instance, і сюди передавати якусь залежність, і після цього ця залежність буде доступна так само, як є. Начебто, якби був модуль, який на вхід приймає в конструктор цю залежність і її постійно провайдить. Виграш в тому, що не створюється зайвий модуль і не потрібно писати зайвий код, що дуже зручно. Тепер ми можемо боротися з нашими залежностями, з тим, щоб створювати меншу кількість суто наших залежностей. Як це робити? Наприклад, я думаю, ви знаєте, що дуже довго інжектиться, наприклад, ретрофіт, окей, HTTP, поки поставити ці всі інтерцептори. Це займає дуже багато часу. Як із цим найзручніше боротися? Ну, в своїх програмах я раніше весь час проставляв над цими всіма важкими залежностями. Я їх старався ставити чим вище в граф залежностей і проставляв їх анотаціями Singleton або ну, іншими відповідною залежністю вашої компоненти, для того, щоб воно було створено один раз. В чому недолік? А недолік в тому, що коли ми потім цей модуль хочемо засунути в якусь іншу компоненту, яка має інший скоп, то працювати це не буде через те, що в нас залежність має один скоп, а компонент має інший скоп. Через те вони ввели таку анотацію reusable. Це, по суті, вона працює як скоп, але це, по суті, майже як синглтон, але воно не впливає, ну, як би це пояснити, не залежить. Компонента може мати якийсь свій скоп, але може при цьому ще й крім свого скопу інклюдити reusable dependencies. Ось от так. Тобто, якщо ми в модулі позначали все reusable, то ці залежності можна лінкувати до будь-якої компоненти без різниці на її скоп. Це перша перевага. Ну і єдине, що сама анотація reusable, вона в принципі не гарантує, що це буде дійсно як singleton, коли ми проанотували. Зробили scope об'єкт і пронотували анотацією скопа, тоді залежність буде точно синглтонівська, а тут вона не гарантує. При всякій components dependency можуть бути створені декілька цих залежностей. І тепер це не зовсім CPU performance, не зовсім швидкість створення нашого графу, але недавно додали дуже крутий механізм. Це є can release reference. Ми тепер можемо проанотувати нашу скопочку can release reference. І тоді Dagger нам дозволяє ось інжектити, окрім всіх філдів, ще от такий інстанс releasable reference. І ця штука має по суті тільки два методи: release strong reference і restore strong reference. Що робить release strong reference? Вона підміняє всі Strong залежності всередині вашої компоненти на вік референса. Чому саме на вік референса не скидає? А тому, що якщо зараз вже є якась от залежність, яка буде не знищена, і вона має ссылку на якусь залежність вашого графа, коли будуть інжектатись якісь інші штуки оцієї вашої компоненти, для того, щоб гарантувати, що там буде той самий референс, який от вже має якась частинка вашої системи. А якщо ніхто не дивиться, тоді, по суті, ну, будуть скинуті ці об'єкти з графу.
Тепер далі ми дивимося, як можна взагалі зоптимізувати час створення ваших об'єктів. Тут є три, по суті, механізми. Це використовування lazy, використовування ReactJava або продюсерів. Взагалі, для чого нам lazy? Lazy нам потрібно для того, що деколи презентери мають дуже багато різних use-кейсів, але не всі use-кейси будуть використані. І нам інколи немає сенсу будувати дуже велике дерево всіх залежностей, якщо, наприклад, якісь з юзкейсів не будуть використані. І ми можемо ось отак створювати філди, анотовані лейзі, і потім вже аж безпосередньо, коли буде, ну, коли буде виконуватись дії з вашим юзкейсом, з вашою залежністю, аж тоді, в момент виклика цієї пакету, вона буде створена. Ну, виграш очевидний, якщо якісь юзкейси не відпрацюють. Я не дуже хочу розказувати про продюсери, через те, що я з ними ніколи не працював. Але на одному проєкті, якраз з транзішенами, мені доводилося виносити побудову всіх залежностей на інший потік, і для цього я використав ReactJava, я її дуже люблю. І це можна використати приблизно наступним чином. Ось ми створюємо сінгл. Сінгл це по суті як обсервабли, тільки емітять одне єдине значення, які створюють ваші важкі залежності. Кажемо, щоб це все працювало на комп'ютейшені. Тут, якщо в нас анотація анотована scope, треба не забути поставити кеш, інакше всі залежності отримають одну і ту саму інстанс сінгла, але при кожній підписці буде виклик заново ось у цього метода, і вони отримують безпосередньо різні інстанси HTTP клієнта. Далі, ось, наприклад, ми можемо далі надбудовуємо наш граф. Ось ретрофіт, використовуючи мапу, оператор map. Будується приблизно ось так. І, наприклад, там провайд якогось API, ось отак можна побудувати. І клієнтський код, по суті, стає не набагато важчим. Замість того, щоб інжектити безпосередньо саму залежність, ми можемо проінжектити сінгл, який буде інжектити цю залежність і використовувати якось так. Як бачите, от безпосередньо в клієнтському коді, оверхед по коду, це оцей зайвий виклик, один виклик футмапа. А решта код виглядає так само, якби і не було цих сінглів. Ось. Це є ресурси, які були використані для цієї презентації. Дуже раджу подивитися всі ці ресурси. Тут набагато більше інформації про те, що я розказував. І багато всього було не розказано про мультібайндинги, про сет мультібайндинги. Ви можете це все знайти в ресурсах. По суті, я хотів набагато більше розказати про Dagger. Ще багато дуже питань було не піднято, але і так презентація вийшла дуже довгою і дуже багато інформації. Я думаю, і так вас достатньо нагрузив. Значить, що ще я хотів би в якійсь подальшій частині розказати? Це з Dagger кажуть всі, що дуже легко підміняти всі залежності в тестах, але насправді, якщо робити якісь UI-ні тести або інтеграційні тести, виявляється, що не так і просто, якщо неправильно організовувати ваші компоненти або неправильно будувати механізм інжекту, не так і просто підміняти ці залежності. Я би хотів подивитися, показати вам best practice, як можна, ну, динамічно підміняти, як можна для тестів підміняти зручно всі залежності. Окрім того, є дуже зручна бібліотека DaggerMock, яка частково це оптимізує, автоматизує. Крім того, дуже цікава тема є, як зберігати компоненти. Так, бо ми деякі компоненти хочемо, щоб були, наприклад, ну, як зберігати багато ваших компонентів, як тримати цю всю ієрархію, дуже зручно. І також, як робити додатки ваші дуже гнучкі, як без зміни коду додати якісь додаткові фічі на Activity і так далі, абсолютно без зміни коду, а просто за допомогою додавання якогось додаткового коду в ваші модуля і ваші компоненти. І окрім того, дуже цікавою темою є це провайдінг різних дебаг-в'юх і так далі. Це я відкладу все на якусь другу частину презентації, яка буде, не знаю, через пару місяців. Це все. Дякую за увагу.